легенди з синьо-жовтими стрічками поклали у підніжжя пам'ятника Тараса Шевченка і рушили до монумента президенту Карпатської України Августину Волошину. Українська держава одна міцна, відтягну по Кавказ, соборна вкраїнська держава. Цього року у зв'язку з війною святкували ужгородці скромно. Ми якби фіксуємо про те, що сьогодні є свято, свято Соборності, це важливо. Важливо воно сьогодні саме в тому, що ми були об'єднані. І це ще починаючи з 19-го року було закладено Україні бути об'єднаною єдиною. Важливо сьогодні приєднання і повернення тих територій, які є у нас, які деокупація територій, повернення Криму. Сьогодні наші Збройні Сили героїчно ведуть боротьбу і надіємося, що в цьому році ми все повернемо і будемо єдині. Представники влади, духовенства, військові та просто небайдужі жителі міста. Відзначити День Соборності України пройшло чимало охочих. Це вкотре повага до наших сучасників, але головне до тих людей, які вже протягом не одного століття борються за незалежність нашої країни і за насправді утвердження демократичних цінностей, які маємо не тільки вивчати на сторінках історії, але і щодня будувати. Цього дня також відсвяткували 105-ту річницю проголошення незалежності Української Народної Республіки. Військовий Нацгвардії Олексій каже, цьогоріч цей день по-справжньому особливий. Понад 100 років тому, 22 січня, українці подали приклад того, як створювати свою державу. Ми єдині, ми соборні, ми це довели не один раз і політично, і доводимо зараз це на полях битв з російськими окупантами. І ми обов'язково переможемо і відзначимо цей день і в Донецьку, і в Луганську, і в Севастополі. Разом із Закарпатським народним хором присутні виконали гімн України. Ужгородці сподіваються, що вже зовсім скоро над Україною знову буде мирне небо. І на соборність нашої держави більше ніхто не посягне.